Історія успіху народжена під куполом цирку. Заробити на пристрасті до мандрівок із видовищами виявляється цілком реально. Причому заробити не 5 копійок, а мільйони твердих і вільно конвертованих американських грошей. Засновник цирку «Дю Солей» Гі Лаліберте. І сам мільярдер зі стажем, і власним артистам дає шанс обзавестися чималими статками. І українці у цій видовищній та комерційно успішній справі, каже Наталя Набокова, не на останніх ролях. Саме так, виробляючи карколомні па на висоті понад 2 метри, українцю Денису Толстову вдалося підкорити світ. За 10 років виступів у трупі «Дю Солей», він заробив на пристойну нерухомість у Києві і для себе, і для батьків. Да, це правда. Розповісти більше не дозволили піарники. Крок управо, крок уліво, що їдять артисти, що вони п'ють. Усе це тут комерційна таємниця. Тут воно заборонено знімати. Та навіть неозброєним оком видно масштаби тутешніх капіталовкладень. Режисер Василь Рибальченко сам неодноразово робив гучні постановки і може навскидку визначити рівень вистави. Такий актер стоїть очень больших денег. Это не меньше, чем 20 тысяч долларов в месяц. Життя шоу за сценою забезпечує вдвічі більше персоналу, ніж акторів, задіяних у виставі. У кожного артиста, наверное, 5 человек, которые помогают ему чувствовать комфортно. Это начиная от медицинского персонала, костюмеров, поваров. Понад 2 десятки вантажівок реквізиту, з них частина – костюми та ательє. Костюмерка Гая каже, в Монреалі над вбранням працює ціла фабрика. Десь 5 чоловік займається однією річчю. Такий костюм буде стоїти кілька тисяч доларів. На думку режисера, успіх цирку «Дю Солей» визначила хімія. Складників 3 – театр, спорт та клоунада. Першим запальний коктейль замішав канадський поглинач вогню. Гі стояв на вулиці, і у нього не було ані копійки. 2 десятки років по тому капітал мандрівного артиста журнал «Форбс» оцінив у майже 2 мільярди доларів. Відмова від участі тварин та циркових зірок дозволила на першому етапі знизити вартість постановки, а відтак ціну вхідного квитка. Десь 20 років тому вона не перевищувала 23 долари в середньому. Наразі подивитись на одне з яскравіших шоу у Києві можна десь за 50-250 доларів. Скептики переконані, з порожнього місця таке неможливо. Кажуть, без солідної допомоги тут не обійшлося. Без державної підтримки, без приємності поколінь, от нічого не буде. П'ярники цирку такі чутки спростовують категорично. Він отримав не від держави, а від правительства провінції Квебека, від міста, від Квебека, він отримав грант на покупку шатра. Диво, створене Гі Лаліберте, донині на власні очі вже побачили більше 100 мільйонів людей. Щоправда, шоу, яке показують західному глядачеві, і те, що презентує знаменитий цирк для перегляду українцям, різниця як небо і земля, кажуть очевидці. Вони сказали, от як ласковий май, то був, говорить, там 30 ласкових майів, один такий натуральний, а все остальне. Наталя Набокова, Андрій Романок, Андрій Білоножко. Новини 2+2.